вже є ряд реакцій людей слова. Я хочу зачитати, бо б'є серце через край не свої слова, але слова одного відомого поета і одного невідомого на те, що діється на Майдані. Дмитро Павличко, «Новорічна ялинка». Україно, ніч була студента, на Майдані спала дітвора, і мовчала правомовна сцена, і димала ватра край Дніпра. І тоді, мов армія Батия, беркутів наклинула орда, вчув Донецьк і вчула Коломия, крик дітей із Києва, біда! Беркутівці б'ють, як окупанти. Ні, не так, ти маски з них зірви. Б'ють, як слуги панівної банди, як хахли приспішники Москви. Україно, мати моя вічна, не дивися, б'ють по голові, щоб твоя ялинка новорічна на крові стояла, на крові. Беркутівці б'ють Київ-Гумові, кров твоєї дітвори тече, кров на твоїй пісні й твоїй мові, не впади, схопися за плече. Господа, тримайся за студента, паленого кров'ю на зорі. Будь повстанча, а не інредента, визволяйся від банди на горі. Україно, пам'яті сувора, не забудь же хлопців і дівчат, що заснули на Майдані вчора і співали, як збудив їх кат. Дмитро Павличко. Ну і ще один вірш. Наступних днів кров Євромайдану. Мирослав Вересюк. Скажених псів оділи в однострої. Це не прикрило їх ненависть, лють. Це збочинці, злочинці, не герої, якщо людей до крові мирних б'ють. Яка там честь? У них її не було. Тварина лють ховається в очах. Ніхто у спину не приставив дуло, щоб з людьми чинити такий жах. Ця кров пролита на Євромайдані побитих та скалічених дітей. І гімн молитва в їхнім виконанні набатом гніву рветься із грудей. Якої суки ви смоктали вим'я, яким було б гадюче молоко, хто в душі кинув яничарське сім'я і отруїв чужинським язиком. Що спричинило гнів аж до небе? Вони вели себе як окупанти. Що спричинило гнів аж до небес? І діяли за згодою гаранта, що тільки вчора кинув нас з ЄС. Як можна землю рідну не любити? Як можна не любити цей народ? Ви не козлу покликані служити, що вже один здійснив переворот. А що хотіли? Ми ж обрали владу, що вчилась демократії в тюрмі. Тому тепер виходь на барикаду. Ми все повинні справити самі. В єдності наша сила.